Як ми звикли в Україні сприймати Полтаву? Ми звикли, що Полтава – це Галушки, Котляревські, можливо, якщо хтось там любить читати. Ми звикли, що це там Полтавська битва. Але, по суті, Полтава – це таке прикордонне місто. А на прикордоні, на фронтирі завжди відбуваються найцікавіші історії. Мені здається, Полтава є дуже цікавою і нерозкритою, от саме з точки зору кордонів. Мистецьких кордонів, ментальних кордонів, мовних кордонів, суспільних кордонів. Мене звуть Олександр, але на війні я більше звик до імені Олекса. І я народився під Полтавою. І, в принципі, майже все життя, за виключенням різних ротацій і мандрівок, я жив тут. А за діяльністю я зараз, по суті, як співвласник IT-компанії «Ветеранський бізнес». Мене завжди дуже цікавила тема архетипів. Мені здається, що є таке поняття, як квазі-архетипи, якісь такі тимчасові утворення з колективного підсвідомого. Я хотів писати по цьому наукову роботу. Коли я закінчував магістратуру, я тоді, так сталося, я заснував студентський рух, а цей студентський рух запустив в Полтаві Майдан. І так сталося, що якраз коли я закінчував магістратуру, почалась війна, закінчився Майдан. І я, в принципі, віддав свою магістерську друзям. Кажу, ви її віднесете. От, і поїхав на схід добровольцем. Потім, після війни, мене постійно накривало, тобто я постійно випадав в якусь таку прострацію, згадував похорони друзів, згадував якісь критичні моменти. І в якийсь момент я зранку просто прокинувся. І перша думка в мене була, що треба купити фарби і щось намалювати. Приїхав додому, у мене якраз була обідня перерва. Я просто сів і я виключився на 4 години. Це просто таке було занурення абсолютне. Я ніколи не думаю над тим, що я малюю. Для мене взагалі не важливе місце, де я малюю. Коли я залишаюся наодинці з пензлем або з мастіхіном, я вимикаю всю свідомість. В мене є лише рука. Немає Олекси, немає Полтави. Є просто рука. І рука щось розповідає. Для мене малювання – це був просто дуже крутий інструмент, який навчив мене бути тут і зараз. Перший раз, коли ти приїжджаєш, тебе все дратує дуже сильно, тому що ти розумієш, що в тебе там на днях загинув твій друг, а люди, які тут, вони навіть не знають цього друга, вони не знають, навіщо, ну, чого він загинув. Але потім ми йшли в піцерію в Дніпрі після повернення, і хтось з побратимів, ну це в усіх, коротше, ветеранів ця тема, хтось з ветеранів завів ці думки в голос. А інший ветеран, який він в Афгані ще воював, здається, ну такий матьорий дуже чувак був, він каже, послухай, каже, ну але ж по суті, по великому рахунку, ми ж з тобою сьогодні там зраночку були в окопі саме для того, щоб ці люди, які ходять по цим вулицям, не знали, що таке війна, і насолоджувалися життям, і були щасливими. Потім, коли я вже повернувся, звільнився, незважаючи на це розуміння, було дуже важко просто психологічно, ну тобто це постійні якісь сни, постійні якісь флешбеки, і плюс коло спілкування просто zero. Ну, типу, там, з побратимами можеш поговорити. Ну, і з іншого боку, я зловживав алкоголем кілька місяців після повернення, але в якийсь час я просто зрозумів, що мені це нудно. І я зрозумів, що треба щось шукати, щоб було не нудно. Єдиний варіант вийти з внутрішнього пекла, з внутрішнього такого самокатування – це прийняття. І прийняття якраз проходить через те, що ти відчуваєш себе тут і зараз. І от малювання – це один з цих інструментів. Але це може бути гончарство, це може бути різьба по дереву, це може бути будь-яка фішка, в якій ви можете
відчути цей момент. Фішка саме в тому, щоб зачепитись за щось, в чому ти зможеш стабілізувати час. Малювання – це як перевести годинник. Перевести годинник на цю хвилину. В 20-му, в 21-му сторіччі в фільмах, в книгах, в музиці, в живописі дуже багато трендів, які пов'язані зі смертю або з околосмертними переживаннями. Але в нас немає культу життя. Оці люди, там, ветерани, повернулися. Скажіть їм дякую просто, потисніть їм руку, скажіть, ви красавчики. Тому що коли герой живий, він не потрібен в Україні. Коли герой помер, культ смерті – це дуже херова річ. Нам потрібно впроваджувати культ життя. Алло, Дім, я в парку, але я не можу тебе знайти. А де? Так, а біля чого? Я зараз біля фонтану в сонячному. О, я бачу Рому з пуфіком. А ще хтось підійшов? О, Волін. Привіт. Вибач, у мене трошки фарби. Не страшно. Нам сюди. Коли я знову повернувся до, так би мовити, життя, я продовжив проходити різні курси. Я працював в багатьох проєктах по адаптації екотренером. Мені здається, от в процесі адаптації запускати такі курси, на яких інші ветерани можуть спілкуватися в одному ком'юніті з іншими ветеранами, це найкрутіше. Тобто психологічна адаптація, вона працює. Уявіть, у нас в Полтаві є безпечне місце, де можна прийти і можна максимально в безпечній атмосфері, знаючи, що ніхто не буде виносити це кудись. Зовні, ну те, що ти будеш говорити, да, і свої думки. Ти можеш просто прийти посидіти з однодумцями, з ветеранами. Ти можеш просто прийти якось зарядитись якимось новими думками, ідеями. Якщо людина там висловлює якісь думки, з якими ви не погоджуєтесь, не обов'язково давати поради, не обов'язково критикувати, не обов'язково там нав'язувати да, свою позицію. Тобто це майданчик безпечний. І от він приходить на цю точку безпеки, і він бачить, що є люди в цьому місці, які його розуміють. Я, звісно ж, ти знаєш, за любий. Найбільша проблема в питанні адаптації, щоб ветерани могли знаходити роботу, в якій вони можуть відчувати плюс-мінус таку ж важливість, яку вони відчували, коли вони захищали лінію фронту. Я особисто не знаю, як це зробити в селах. Запитую постійно ветеранів з різних регіонів, що ви робите з селами. Мені в Миколаєві розказали, що вони приїжджають в село. Ну, типу, це така офігенна історія. Був ветеран, він бухав. Вони йому запитали, що ти хочеш в житті. Він каже, хотів би свинюшник, але, типу, нема грошей. Через тиждень вони йому привезли свиней. Він перестав бухати. Тоді вони приїжджають до нього через місяць, у нього вже там щось свиноматка вагітна. І що роблять ці ветерани? Село. Вони приходять до нього на його локацію і кажуть, ви знаєте взагалі, з ким ви живете в селі? Та це ж бляха-муха там герой Дебальцева, який там в танку відбив атаку. І всі в селі такі, ого! І це офігенна фішка. Тобто його рівень актуалізації зразу отуточки. Коли я пішов вчитись в ІТ, через рік, мабуть, через півтора роки, я дізнався, що мій побратим з Дніпра так само пішов в ІТ. Я кажу, чувак, є ветерану піца, давай зробимо ветерану ІТ. Через рік я кажу, чувак, це працює, давай запустимо курси для ветеранів. І в цьому році в мене вже буде третій набір на курси. За цей час у мене було 250 ветеранів, які вчились на курсах безкоштовно. Сьогодні ми поспілкуємося на дві теми. Ми сьогодні розглянемо ці ваші роботи по проєктам, які ви надсилали. Це з одного боку. А з іншого боку, ми сьогодні розглянемо нову тему. Я думаю, що ви вже починали
пробувати знайомитися з припросом. Але перед тим, як їх практично застосовувати, я помічав в багатьох новачків, які починають, да, типу, що нафіга це. Це можна порівняти так само, коли ти там, не знаю, бачиш якісь нові ніштячки на твою зброю, і ти не розумієш, можливо, спочатку для чого вони, але потім в якийсь момент ти вже не можеш без них жити. То, в принципі, з препроцесорами така сама фігня. Це був вебінар стандартний. Сьогодні ми говорили про препроцесори. Це такі штуки, які полегшують написання стилів. Розбирали частково роботи ветеранів. Тобто там ідея полягає в тому, що ми даємо їм такі практичні завдання, які мають стосунок до світу. Тобто це або якісь замовлення безкоштовні, які вони перші можуть брати для портфоліо, або це може бути... У мене є така ідея спрямовувати ветеранів на розбудову українського контенту. Тобто я хотів би там, може в наступному році чи через 2 роки, запускати курси з розрахунком створення цілих порталів українського контенту. Умовно кажучи, це якийсь офігезно цікавий портал про Голодомор, або офігезно цікавий портал про коли забороняли українську мову. Да? Але це все можна графічно настільки прикольно зробити, що тобі захочеться це скинути комусь. І ідея полягає в тому, що ми поєднуємо навчання, бо такі речі вони доволі складні з точки зору коду, вони класно цінуються. А з іншого боку, це український контент. Одного разу я сів і задумався над тим, що як мені знайти актуалізацію в моїй роботі, яка в мене була на війні. І потім я зрозумів, що треба в роботі з замовником піти шляхом архетипів. І зараз, коли до нас приходить замовник, ми позиціонуємо його як Одіссея, Уліса або якогось там героя. Тобто ми не герої, замовник наш герой. Перша фішка, ми поділяємо його цінності. В нас дуже багато вимог до замовника. Тобто ми буває так, що відмовляємо проєктам. Якщо ми поділяємо цінності проєкту замовника, у нас є така фішка, ми стараємося розкрити його якийсь додатковий соціальний потенціал. Це може бути як і просто контент, тобто ми там декільком проєктам пропонували, а давайте ми зробимо на вашій базі, що ви, коротше, будете найбільшим україномовним порталом на цю тему. Бо вони спочатку російською хотіли, ми такі, ну, а російською багато порталів. А давайте ми зробимо вас найбільшим україномовним порталом на цю тему. По суті, це наше позиціонування, що IT-бро – це вояки для ваших веб-проєктів. Тобто ми перенесли наші цінності з війни на цінності в бізнес. І якщо у нас є там вибір між кількома проєктами, то ми, звісно, будемо обирати, навіть якщо там буде менший прибуток, якийсь проєкт, який має певну соціальну орієнтацію, яка створює якісь нові змісти для локації. Але найголовніше, знову ж те, що частина з ветеранів, яким зайшло IT, знайшли роботу. У мене є такий документ, в який я зберігаю листи від людей, яким я зробив щось хороше. І я передивляю цей лист, коли в мене там, не знаю, ну я заморився дуже сильно. От. І в мене от якраз нещодавно був такий лист, типу, чувак, півроку назад я взагалі не знав, чим займатися. Мене вчора запросили в англійську компанію працювати дистанційно. Завдяки вашим курсам. Типа, чуваки, я не знаю, типа, як вам віддячити. Ну, типа, я кажу, ти вже віддячив. Типа, ну, просто розказав, типа, цього достатньо. Якщо ми візьмемо всіх українців, зліпимо з них одну людину і подивимося на її життя за останні 100 років, ми побачимо, що це надзвичайно травмована особистість. І, відповідно, ця людина потребує адаптації, вона потребує роботи з психологами. Тому, мені здається, українцям потрібні не політики, ну, ясно, нам потрібні класні економісти, але нам потрібні не транші, нам потрібні офігенні психологи, які будуть працювати в містах, в селах, в СМТ з людьми і пояснювати їм, що таке брати відповідальність на своє життя, що таке перестати, не знаю, звинувачувати всіх в усьому і так далі. Тому що без цього, ну, ніфіга не запуститься. Просто. Якщо ми навчимося бути тут і зараз, якщо ми будемо вчитися гідності, в плані поважати себе, якщо ми будемо вчитися поважати інших, якщо ми будемо це транслювати, якщо ми будемо говорити про це як про запити,
Я думаю, що це також працюватиме без якоїсь глибокої психології. І те, яке середовище навколо ти себе вибудовуєш, в буденаміці є такий принцип, як динаміка. Типу, ми пояснюємо ветеранам, дивись, ти можеш випити таблетку, і тобі стане хорошо, але завтра тобі буде погано вдвічі. Ти можеш зробити 10 оцих вправ своїм тілом, своєю психікою, і завтра тобі на 0,1% стане краще. Післязавтра тобі стане на 0,2% краще. Оцей принцип динаміки, він працює в усьому. В плані биття і в плані гідності, якщо потрошку кожного дня в середовищі своєму щось змінювати, буде зміна в країні.